Мелодія, яку з перших нот впізнають у всьому світі, яка прославляє нашу державу за кордоном. Вона звучить у фільмах та про неї знімають передачі. Та це сьогодні ми з гордістю розповідаємо, що відома пісня «Carol of the Bells» – це інтерпретація нашого славетного Щедрика. Однак ще донедавна мало хто знав, що саме український композитор Микола Леонтович написав музику на слова колядки, яку відносять до найстаріших зразків українського фольклору, що, за словами мистецтвознавців, побутував на Поділлі. Проте з Поділлям ця мелодія має особливий зв'язок і через низку інших причин. – 13 грудня 1877 році народився геній української хорової музики Микола Дмитрович Леонтович. Ми сьогодні більше говоримо про вінницький період життя композитора Миколи Дмитровича Леонтовича, про його життя в Тульчині, про його роботу в Києві. Але Кам'янець однозначно заслуговує на окрему увагу, адже саме сюди, в 1892 році, він вступає в Подільську духовну семінарію. І однозначно цей період був дуже важливим на формування його творчості, адже саме тут він студіює свої музичні знання, і тут його формуються його музичні смаки. Він закінчив її в 1898 році, але священником не став, а вирішив бути вчителем музики. Так мала скластися його доля, що він це зробив дуже правильно, бо він зумів створити надзвичайно сильні, надзвичайно цікаві обробки українських народних пісень. Десь біля 150 українських народних пісень він створив. Потім в нього є свої оригінальні твори, які він сам створив. Це «Легенда», «Літні тони», «Льодолом» і «Моя пісня». Життя і творчість Миколи Дмитровича Леонтовича, вона просто якимось унікальним, таким доленосним способом відображає всю долю української культури певного часу. Він народжений в сім'ї священника, його батько теж музикант. Він одразу, його світогляд формується в такому естетичному середовищі. Він навчається в історичному Кам'янці-Подільському, що теж однозначно впливає на його світогляд. І потім його творчий період плідний потрапляє якраз на період цього виру національно-визвольних змагань. Він плідно працює в період УНР в Києві. І все те, що стається далі з ним, це просто наглядний приклад того, що сталося з українською культурою і з українством взагалі. Репресії і, врешті, вбивство. У 1921 році співробітник ВЧК вбив його вдома на очах у батьків на Вінниччині. Він хотів виїхати за кордон, вже купив квитки. Так складалася ситуація, що Київ зайняли більшовики, де він працював. Він був громадський діяч, педагог, причетний до створення Української автокефальної церкви. Концертував дуже багато в ті часи, в 19-му році, коли був причетний до створення Української Народної Республіки. Так що композитор залишив по собі надзвичайно велику спадщину, неперевершені хорові твори до сьогодні. У 1916 році студентський хор Володимирського університету вперше виконав його «Щедрик», який потім розійшовся і по всьому світу. «Щедрик» став на сьогодні українським брендом, тобто всесвітньо відомий твір, який є не лише в Україні, але й в всьому світі. Отакий різдвяний бренд, коли починається Різдво, ми скрізь чуємо «Щедрик». Саме з Кам'янця-Подільського 1919 року від'їхала в світове турне Українська республіканська капела. А з чого все починалось? 1919 року в Парижі мала приходити Паризька мирна конференція. І збирала вся Європа, яка планувала, як надалі облаштувати мирне життя в Європі. Але на той час на карті Європи з'явилася нова країна, нова держава – Українська Народна Республіка на уламках Російської імперії. І от Симону Петлюрі прийшла ідея разом з дипломатами відправити в це європейське турне на Паризьку мирну конференцію Українську республіканську капелу, представників нашої культури, і щоб Європа побачила, що Україна
Це на відмінно теж від імперії, вона має свою культуру, вона має свої традиції, вона чимось відрізняється саме від Росії. І це був дуже вдалий проєкт. На той час це була така культурна місія Української республіканської капели. Але коли він дав наказ Олександру Кошицю зібрати капелу, більшовики насувались на Київ, була повна загроза захоплення Києва. І він дає наказ, каже, давайте, каже, вирушайте на Кам'янець-Подільський. А на той час Кам'янець-Подільський – це таке знакове, відоме українське губернське місто, центр Подільської губернії. І не всі наважуються переїхати з Києва в Кам'янець. Тому в Кам'янець перебуває дуже мало хористів, десь приблизно до 20. І Олександру Кошицю приходиться знову з нуля набирати капелу. Він дає оголошення в газету «Слово Поділля», починає відправляти листи своїм друзям, набирати по новій хористів. Набирати із кам'янчан, з подолян, із тих фахівців, хто добре володіє музичним мистецтвом. Саме з Кам'янця-Подільського 24 березня 1919 року у світове турне відбула Українська республіканська капела під орудою Олександра Кошиця за наказом голови директорії УНР Симона Петлюри, і яка принесла всесвітню славу твору українського композитора Миколи Леонтовича «Щедрик». Так Щедрик облетів найкращі сцени світу, лунав в європейських столицях, а невдовзі підкорив і Америку. Саме там його вперше записали в 1922 році на платівку. Через захоплення УНР більшовиками додому капела так і не повернулася. Однак повернулися їхні голоси на першому грамзаписі, щоправда, майже через 100 років. Дякуючи тому, що відкриті багато архівів, оцифровуються документи, я почав шукати, почав цікаві відкриття робити, знав про існування першого грамзапису «Щедрика», який було зроблено у 1922 році, в перші дні, коли капела, вона на той момент вже називалася Український національний хор, зробила у Сполучених Штатах Америки. Шукав інформацію, в Україні немає, не було на той момент платівки. І от на одному з інтернет-аукціонів побачив цю платівку, купили. Я не вірив, не може бути. Коли я її отримав в руки, я аж не повірив. Це сенсація, сенсація всеукраїнського масштабу. Я тоді вирішив програти його на справжньому грамофоні того часу. Знову ж в Сполучених Штатах купляю грамофон «Ровесник платівки» 1922 року. За кілька днів до Різдва якраз прилітає грамофон, ставлю платівку, накручую, і я не повірив. У мене просто знесло дах. Зазвучав «Щедрик». Щедрик, щедрівочка, прилетіла наша Сьогодні справу Кошиця продовжує диригент-хормейстер, заслужений працівник культури України, директор та засновник першої на Поділлі міської дитячої хорової школи Іван Нетеча. Хоча зараз непроста ситуація, я не буду про неї розповідати, вона відома, але ми, незважаючи ні на які труднощі, повітряні тривоги і відключення світла, спокійно, нормально займаємось. Працюємо ради дітей, ради їх майбутнього. Ми маємо берегти своє, захищати його і популяризувати. Тому самим великим інтересом за кордоном були наші програми української народної пісні. Хто нам у цьому допомагав? Саме більше, зрозуміло, Леонтович, бо ми його співаємо десь
біля 10 творів. Це був як індикатор, яке враження наш спів справляє на публіку в будь-якій країні. Ну, а Щедрик – це надзвичайно унікальний. Там всього 4 звуки. Щедрик, щедрик, щедрівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка. І от на основі цих 4 звуків він зробив прекрасне аранжування. Він надзвичайно популярний в Україні. Його співають всі хори. Щедрик і Carol of the Bells – це таке щось невід'ємне, і ми цим маємо пишатися, тому що на сьогодні це є наш український бренд. Це саме те, з чим ми сьогодні йдемо в світ, і це саме те, через той інструмент, через який ми показуємо свою культуру. Я слухаю наше українське радіо, воно в мене не виключається. Я чую, який акцент Верховна Рада зробила на кінець на патріотичне виховання підростаючого покоління. Напевно, якби ми були 30 років тому назад, з садочків, з шкіл, з ліцеїв, з гімназій цим займалися в достатній мірі, напевно, б такої ситуації не було, як зараз. За ті роки багато втратили по роботі якраз з молоді. Мені це близько, я маю право це сказати, бо це правда. В хоровій школі ми це робили з самого початку, з 92-го року. Виховувати наступні покоління, їх можна на напрацьованому культурному базисі. На пустому місці нічого нового не збудуєш в нових умовах, щоб бути достойними на світовому рівні. Тобто нам потрібно відмотати оцих 100 років назад і повернутися, вивчити той культурний пласт, який був 100 років назад, і наздоганяючи, але не поспішаючи. Збудувати те, що не було збудоване. Заповнити оцей простір, тому що у нас є фундамент, але будувати ми почали в повітрі, тому що все цей більшовицький період, він не може бути основою, він не може бути опорою і каменем, на який можна опиратися. Якщо говорити про Миколу Леонтовича, то для багатьох українців він став відомим саме цього року. Особистість, на якій можна було виховувати покоління, особистість, на якій можна було формувати естетичні смаки цілих поколінь. Ми просто не мали до цього інформації. І багато дуже таких білих сторінок історії, і багато дуже постатей, про яких ми взагалі не знали. Ми творимо сьогодні саме ту історію України, саме ту справжню, яка вона була. Ми її просто відновлюємо і доносимо до сучасників, до цих поколінь, які сьогодні живуть в Україні. І на сьогодні, на відмінно від тієї історії, про яку ми згадували сторічної давнини, нас сьогодні підтримує весь світ. Так, нам потрібні танки, гаубиці і снаряди, але чесно скажу, що дуже багатьом зараз, просто для того, щоб вижити в цій ситуації, в цей найважчий за усі роки незалежності України рік, потрібне оце душевне тепло, оця надія, оцей зв'язковий елемент, який поєднує нас з усією планетою. Коли говориш про такі речі, сльози виходять на очі, але ми маємо право плакати, тому що в нас багато болю в душі, і це прекрасно, коли такі речі, вони десь і вивільнюють почуття, емоції, думки. Зронити сльозу під звуки Щедрика, знаючи, що наскільки важливо це сьогодні, що це розповідає про нашу країну тим людям, які щасливо живуть в своїх домівках, зустрічають Різдво під наш український Щедрик, накривають столи під наш український Щедрик, а десь у нас в підвалах мерзнуть діти, і десь наші воїни мерзнуть в окопах, або хтось проливає кров, і це ті речі, які нас власне і врятують. Перемога буде. Буде ще одне абсолютно мирне Різдво. І ми будемо згадувати, як в цей час, коли нам було так непросто, в нашій душі гріла мелодія Щедрика, коли було темно, а в душах було вже світло.